ви роз'їжджаєте по сюди? Трохи є. Резина у нас плохо пожарила за носом. У мене взагалі літня резина, тебе хоч зимня. У мене взагалі болотні ці сапоги літні. Сиділа вдома, в чистоті, в теплі. Ну ти не кажи, що ти не скучила за рибалкою. От не вірю. Ні, несе мене кудись щось. Риболовні, Юля, пригоди. Та ні, де тут авто сразу би загрузло. Тобі це розмір не великувати мій? Ні, нормально, так. Нормально? Що ж таке? 45-й. 5 носків. Так я знаю, 28-й, ну. Як на мене шейки будуть. Що жіночих таких немає? Є. Що, прям от такі? Да, є розовенькі навіть. Є. Там є розові якось. Ні, ну, є другого кольору. Ну, вже жарко, я не спорю. Хороші, хороші, я теж. Жарко. Так, переходжу до тебе, бо... Да, тут краще. Я їду до нього. Так, я їду, їду. О, да, тут заноси вже... Моя резина не справляється. Ні, слушай, це хорошо. Твоя зимня теж? Да. Буксуємо? Ну, то що ми ще кілька метрів дійдемо. О, скільки там летить? Бо ми ж як раніше 6 км на Долинівській ходили. Ага, по болоті зимою. Там, чого? Там сніг ще був? Ну, там болото. Ну, так, да, сніг величенький був з болоту. Ми туди пішли, а звідти нам папа вже по машині, помиш? Угу. А потім ми з тестем то ходили взагалі без машини. Пішкаря. А як я провалився там потім? Було що вспомнити. Потім 6 км мокрий цей по пояс додому шурував. Нема у нас тих зимніх рибалок. Але... А там окуня зимні нема. Да. Коли я останній раз того окуня ловив? Де ти зараз? 4 чи 5 років назад. Зараз був льод стояв, нормальний такий, що зайти на нього можна було. Да, Юля. Аж там вроді не було ні вода, там було болото. Та нормально, чи ти париться? Мені зайшла файна шкала. Шампанське до того. У мене цей кліренс, якщо що високий, бачиш, мене сапоги аж. То можна цей. Можна ляти в болото, да? Ну, да, трохи там да. Погазувати. Ми на місці.
Так, криги немає. Ну як немає, трохи є. Так. Вон, дивись там. Ну там трохи, біля берега. А там озерце-то замерзло, цікаво. Він добрав води. Всім привіт. Привіт. Сьогодні у нас буде рибалка на блешні, на мирну рибу. Сьогодні в планах розловити нову блешню саморобну. Вибирай колір. Чого? Оцей блесненький. Оцих? Це яка товстенька, ну покажи. Товстенька. Товстенька, бери меншу, але як хочеш. Блешню робив для мирної риби, окунця і мирної риби. Тут в прошлу риболовлю доволі непогано клювала плотвиця на блешню крокодил. Зараз покажу, секундочку. Я вирішив зробити чисто на мирну рибу блешню, ось на таку. Вайгачок тут великоватий, а ось це 16 номера зробив на трійнику. Ну і динарник є. Побачимо. А я буду освоювати новий вид для мене ловлі. Подарунок від підписника. Спінінг для мормішинга. З тестом 0,3, 2,5 грами. Ось це модель, кому цікаво. Сергій, велике дякую за подарунок. Зараз будемо тестувати. Що це за звір? Так, катушка, правда, у мене зовсім від великого спінінга, так що не звертайте уваги. Фішка цього спінінга, що він і для мормішинга годиться, і для мікроблешень. Поставив ось таку мормішку 0,3 грами з мотелем штучним. Що, метрів 7 від берега кинув. Поставив я тут нитку, не нитку цю, ліску 0,08. Юха, не бувай. Капец. Глина. Так, може тут-то плотвиця стоїть в гиляках. Головне зараз знайти її. Юля каже, давай крокодила. У тебе той раз з мирного на крокодила. Ну так, да, на крокодила клювала. А вдруг їй щось не вистачає? Та це ж менше, повинна краще клювати. А вона хоче крупніше. Ну, тут уже не крупніше, тут діло в грі. А я поцепив на цей мормоспінінг блешеньку свою. Будемо на неї зараз пробувати.
прямо на веточку, до веточки катаюсь, да? Да. А я хочу чая. На, хочешь, покидай пока. Угу. А я и чайка. Прошлому, я не знаю, в прошлому році купили класний термос під час блекаутів. Дуже довго даже тепло. Так. Дякую. Будь ласка. Виробник дає 25 років гарантії від заводу. Угу.